Все своє життя він вбивав та цього разу рятує. Жанна Рено в кінострічці «Останній крок» глядачі побачать у звичному амплуа – кілера. Сюжет фільму розгортається на березі маленького віддаленого озера. Саме тут найманий вбивця у відставці рятує дівчину, яка потрапила у аварію. Це такий кілер із стажем. Ось він потрапляє в незвичайну ситуацію і він спасає життя жінці, дівчині, яка мала його вбити, яка збиралася вбити. Це така дуже незвичайна історія. Український актор Григорій Сорота каже, ця роль непроста, тому навіть дублюючи головного героя максимально входив в образ. Так само нелегко доводилось і Ользі Лагус. Українська акторка дублювала головну героїню. Якісь моменти руки, там, ноги, моменти, коли вона коли має знімати такий загальний крупний план, там з дрону, наприклад, да, ми теж, я теж його, ну, якби відігрувала цей момент. Ну або коли там вона котиться із гірки і такий процес неконтрольованого якогось падіння. Я, власне, не каскадер, але ми деякі моменти знімали з каскадером, деякі зі мною і так далі, все це може поєднуватися. Зйомки відбувались на кількох локаціях. Це і озеро Синевир, саме тут побудували хатину для головного героя, і Чорна ріка, і село Пилипець. Погода не завжди сприяла, хоч зйомки нерідко розпочиналися о 4-й ранку і тривали аж до вечора, усі учасники процесу отримали максимум задоволення. Є складнощі, тому що є погода, і ми з цим нічого зробити не можемо. Сьогодні йде дощ, і на нього ніхто не розраховував. В нас в кадрі повинна бути зима, холодно, як це було декілька днів тому. От, тому для нас це дуже серйозна проблема. Кайфово. Ну, складно якоюсь мірою, але є багато факторів, які цю складність просто перекривають. Ну, тобто, по-перше, люди, які тебе оточують, практично кожна людина є просто надзвичайною. І досвід спілкування з кожним із знімального процесу, там, він дуже цікавий. І те, що ти бачиш навколо себе, ну, це Карпати. Це теж дуже надихає. І мені здається, що навіть будь-яка складність, вона просто не має значення, коли ти бачиш це все навколо себе. Територія Національного природного парку Синевир за сценарієм ідеально підійшла для зйомок головних сцен фільму. Продюсери кажуть, незаймана природа створила потрібну для стрічки атмосферу. Звичайно, ми обрали це місце через гори, адже частина подій відбувається саме в горах. Нам потрібно було багато снігу, ну і, звичайно, через озеро. Воно дійсно є унікальним. У мене є великий досвід зйомок в країнах Східної Європи. Румунія, Молдова, Чехія, Словаччина. Але тут люди ще більш доброзичливі. І тут зібралася дійсно команда професіоналів. Два знімальні тижні на Міжгірщині конвертують у півгодини готового кінопродукту. Ще кілька тижнів зйомки будуть проходити у Києві. Згодом монтаж і вже прем'єру слід чекати у 2019-му. Світовою ж дистриб'юцією фільму займатиметься компанія Universal. Бюджет фільму десь близько 70 мільйонів гривень, якщо в гривнах казати. Україна дає 21 мільйон гривень. Те, що до нас приїхав такий актор такого рівня, такого класу, це каже всьому світу, що в Україну можна їхати, що в Україні можна знімати кіно. І тут є дуже багато людей, котрі являються вже професіоналами, котрі працюють на знімальних майданчиках на європейському та світовому рівні, і ми можемо забезпечувати знімальні процеси для всього світу. Така співпраця України та Франції у сфері кіноіндустрії, на думку продюсерів, дасть ще більший поштовх для розвитку вітчизняного кінематографа. Це фільм у лангу англійську про маршин інтернаціонал. У 2012-му був створений спільний договір між Францією та Україною стосовно копродукції фільмів. І, власне, в рамках із цього договору про співпрацю і почалась підготовка і, власне, робота по цьому фільму. А от сам процес зйомок стрічки «Останній крок» відбувся без відеокамер представників засобів масової інформації через заборону знаходитись на знімальних майданчиках. Тим часом Жан Рено хоче спілкувався з прихильниками, втім, так само не на камеру. Однак у фото на згадку нікому не відмовляв. Ну а велику прес-конференцію зі світовою зіркою, як проанонсували продюсери стрічки, проведуть вже незабаром у Києві.